Так, продовжуємо. Значить, наступний пункт 2.16, гіпербола та парабола в полярній системі координат. 2.16. Еліпс, гіпербола та парабола в полярній системі координат. Еліпс, гіпербола та парабола в полярній системі координат. Це одна з дівчаток проповзала під камерою, щоб ніхто її не бачив. Тому така отрималась пауза. Так, значить, ми розглядаємо еліпс відмінний від кола. Значить, нехай у нас гамма. Це або еліпс відмінний від кола, або гіпербола, або парабола. F – це фокус і D – директриса. F – це фокус і D – директриса. І точка А – це вершина цієї кривої другого порядку. Да? Це вершина. Ну, зрозуміло, якщо ми дивимося ось таким чином, то це виходить або правий шматочок еліпса, так? Або ліва дітка гіперболи, або параболи, так? І оце точка А вершина. Точка А. Далі. Проведемо, ведемо полярну систему координат. Полюс розмістимо в точці F, а полярна вісь полярну вісь напрямимо через напрямку вершини А. Ось таким чином. Полярна вісь. А що ще нам знадобиться? Проекція точки М. Це буде точка Н на полярну вісь. Так? І що у нас виконується? У нас виконується співвідношення, що R поділити на Ро дорівнює епсилон. R поділити на Ро дорівнює епсилон. Наша точка М в полярній системі координат буде мати які координати? R і φ. Де φ – це ось цей пункт. Де φ – це ось цей кут M, F, K. Ну, наприклад. Все зрозуміло, так? Значить, тоді можна записати, ну і так само зберігається відстань від точки F до директриси D, це наш параметр P. Це наш параметр P. Відстань від точки F до директриси D, це параметр P. Значить, таким чином шукаємо, що наше P, це є що таке? Це ваш відрізок FK. Відрізок FK, очевидь, можна подати у вигляді суми двох відрізків. FN і NK. Правильно? Плюс NK. Вирівнює. Що таке відрізок FN? Відрізок FN – це всього трикутника FMN. Це буде дорівнювати чому? R косинус фі плюс. Що таке відрізок МК? Значить, оскільки це у вас прямі кути, значить FMDK це прямокутна трапеція і НК, очевидно, рівнює МД, а МД це ваше РО, а РО дорівнює чому? R поділити на епсилон. Звідси очевидь, що R виражається яким чином? R дорівнює... Так. Це дорівнює чому? Значить,
до спільного знаменника, епсилон пішло сюди, П епсилон, а тут одиниця плюс епсилон косинус фі. Тож, таким чином ми отримали рівняння еліпса, гіперболи та параболи в полярній системі координат. Отримали рівняння еліпса, гіперболи та параболи в полярній системі координат. Ну, які звідси можна зробити висновки? Що насправді принципово це одна і та ж сама крива, от, тільки вони чимось відрізняються. Да? От вони дуже-дуже схожі, одна переходить в іншу. Все залежить від епсилону. Да? Якщо епсилон змінюється від нуля до нескінченності, то від нуля до одиниці це еліпс, одиниця стає параболою, і від одиниць, якщо більше за одиницю, то це буде гіперболою. Ну, у, скажімо так, в природі це можна, цей перехід побачити яким чином, в природі цей перехід. Якщо, наприклад, якесь тіло обертається навколо іншого тіла, наприклад, по круговій орбіті, да? То це воно обертається з якоюсь швидкістю. Потім ви починаєте цю швидкість збільшувати, і у вас орбіта з круговою перетворюється на еліпсоїд, в фокусі якої знаходиться тіло, навколо якого обертається. Да? Потім, коли ви ще збільшуєте швидкість, наступає момент, коли орбіта у вас стає параболою, а якщо ще збільшуєте швидкість, то ваша орбіта стає гіперболою. Тепер ще один, скажімо так, тезис на підтвердження того факту, що насправді от еліпс, гіперболи, парабола – це щось таке, от, що ну, дуже-дуже вони дуже такі близькі родичі. Значить, є така наука, яка називається проєктивна геометрія. Я вам про неї ще не розповідав, так? Значить, вона виникла десь в середньовіччі, коли художники вивчали перспективу. Тобто, коли вони намагалися малювати за математичними якимись законами, вони винайшли от цю проєктивну геометрію. Значить, в чому полягає ідея проєктивної геометрії? Ну, що таке проєктивна пряма? Значить, якщо у нас є пряма якась, і є точка S, яка на цій прямій не лежить. Що ми можемо робити? Ми можемо проводити через точку S прямі. Так? Ось, наприклад, провели якусь одну пряму L1, да? Вона перетнула пряму L в точці A1. Провели якусь іншу пряму L2, вона перетнула пряму L в точці A2. Так? І так можна проводити. І виявляється, все добре, але існує, ну, скажімо, інакше. Значить, для будь-якої точки на прямій L, яку б точку ви не взяли, ви завжди можете провести пряму через точку S. Але не для кожної прямої, що проходить через точку S, існує точка на прямій L. Да? Яка це пряма? Це буде оця пряма паралельна. Да? Ось оця паралельна пряма. Ну, давайте там її назвемо там. L. 3, нехай буде L3. Оця паралельна пряма, їй не відповідає ніяка точка на прямій L. Так от, як усунути з точки зору математики оце неподобство? Ну, перше, ми можемо просто домовитись прямі паралельні L-штрих не розглядати. Але це не розглядати, не розглядати важко. Да? Тобто, ну, якщо воно є, то як його не розглядати? І шлях номер два. Який? А припустити, що все ж таки пряма L' з прямою L мають спільну точку. Вони перетинаються. Але де вони перетинаються? Десь на нескінченності. Тобто вони десь на нескінченності ось тут перетинаються. Причому вони перетинаються так само, як і будь-яка пряма в одній точці. Тобто це не в двох точках, а це одна і та ж сама точка. Ось. Наприклад, точка P з індексом нескінченності. І це точка P з індексом нескінченності.
Тобто вони перетинаються в одній точці, але на нескінченності. Зрозуміло? Таким чином, що ми зробили? Ми пряму L доповнили однією нескінченно віддаленою точкою. Так? У вас пряма L, так зазвичай вона, от, як вона є, але ми доповнили ще нескінченно віддаленою точкою. Тобто, що ви рухаєтесь по прямій L в той бік, що ви рухаєтесь по прямій L в той бік, якщо ви рухаєтесь нескінченно довго, то ви прийдете в одну і ту ж точку. Ну, таким чином виходить, що начебто пряма L замкнута. Зрозуміло, так? Пряма L начебто замкнута. Добре, все зрозуміло. Тепер, що таке проєктивна площина? Що таке проєктивна площина? Малюнок можна робити такий же самий. Тобто у вас є площина, є точка S, яка на цій площині не лежить. Тоді в кожній точці з площини P ви можете ставити відповідність пряму, що проходить через цю точку. А що ось точка А1 пряма L1, точка А2 пряма L2, да? Але існують, значить, в кожній точці на площині ви можете поставити відповідність пряму, але існують прямі, що проходять через точку S, які з площиною P не перетинаються. Так? Так от, що роблять тоді? Тоді просто, от дивіться, наприклад, от провели пряму А1, А2, вона лежить в площині P. І от провели паралельну пряму L', яка паралельна прямій А1, А2. Тоді, якщо перенесе в розряд площини, то що у вас виходить? Пряма L', якщо ми розглядаємо це як проєктивну пряму, А1, А2 у нас проєктивна, то що тоді у вас відбудеться? Пряма L' перетнеться з прямою А1, А2. Правильно? Де? На нескінченності. Так само, якщо я візьму іншу якісь дві точки, там, наприклад, B1, B2, і намалюю ще одну пряму на площині P, яка паралельна до прямої A1, A2, і вона ж буде паралельна до прямої L'. І з цією прямою вона перетнеться на нескінченності, да? Тобто вони перетнуться де? На одній точці. Да? Тобто ряд, значить, дивіться, що в нас виходить? Для того, щоб площина була проєктивною, ми її маємо доповнити кожну пряму, що проходить через площину, що лежить на площині. Кожна пряма має бути проєктивною, тобто кожна пряма доповнюється однією нескінченно віддаленою точкою, так? У вас виходить, що площина проєктивна, вона поповнюється нескінченно віддаленою прямою. Площина, проєктивна площина поповнюється нескінченно віддаленою прямою. Причому кожна точка цієї прямої визначає напрямок паралельних прямих на самій площині. Тобто всі паралельні прямі на проєктивній площині, вони перетинаються десь на нескінченність. Ну, як собі це можна уявити в житті? Це от ви на рельсах коли-небудь стояли, от коли ви стоїте на рельсах і дивитесь далеко-далеко вперед, вони там десь на нескінченності сходяться. Що? Штраф буде за хвилині порядку. Покажете свій студентський квиток і скажете, що ви проводите досліди. Значить, як це собі уявляти? Зрозуміло? Тобто у вас... Тобто дивіться, у вас... Проєктивна площина відрізняється від звичайно тим, що ви доповнили її нескінченно віддаленою прямою. Це зрозуміло? А тепер дивіться, що з цього випливає. Що з цього випливає? Тобто, як ми можемо собі уявляти, що насправді оце все еліпс, гіпербола та парабола, що це все одне і те ж саме. Дивіться, от якщо у мене це еліпс, крива гамма, да? То де у мене знаходиться нескінченно віддалена. Якщо це еліпс, нескінченно віддалена пряма, вона знаходиться десь ось тут. Оця L нескінченно віддалена. І ми маємо що? Ми маємо еліпс. Так, от ми маємо еліпс, воно там знаходиться. Тепер, що ми можемо робити? Фігура гамма у нас залишається та ж сама,
фігура гамма залишається та ж сама. Гамма. Ну, от ще один момент, щоб ви просто розуміли. От проєктивна площина, так? Ми сказали, що ми розуміємо її як звичайну площину, тільки там десь-десь дуже-дуже далеко знаходиться оця нескінченно віддалена пряма. Так? Оця нескінченна пряма. Але з точки зору геометрії, усі аксіоми проєктивної геометрії, вони зводяться до того, що будь-які дві прямі, вони є рівноправними. Так? Тобто вона то є, але вона нічим особливим не виділяється. Крім того, крім у нас в голові розуміння, що вона нескінченно там віддалена. А що це означає? Що ми можемо насправді нескінченну оцю пряму намалювати десь ось тут, от як я її намалював. Тобто ми на площині ось у нас якась пряма, яку ми от вважаємо, що вона нескінченно віддалена. Да? Так тепер що ми можемо робити? Ми можемо цю нескінченно віддалену пряму рухати вздовж площини, да? Тобто брати іншу якусь пряму. І можемо рухати яким чином. Ось у вас вийде, наприклад, ви рухаєте таким чином, що у вас нескінченно віддалена пряма перетинає оцей ваш елепс в одній точці. Так? Дотикається до елепса. В одній точці точка, наприклад, А нескінченність. То що ви отримаєте? А ви отримуєте параболу. Чому? Тому що у вас виходить, дивіться, ось ваша крива другого порядку, і вона розривається ось на нескінченності. Оці точки у вас розрив. Тобто парабола як вона влаштована? Вона влаштована ось так, і от відки параболи десь на нескінченності вони стають паралельними. Якщо на нескінченності вони стають паралельними, то вона замикається. Зрозуміло? А я можу ще далі рухати, тобто крива гамма у мене залишається такою ж самою, а нескінченно пряму я можу пересувати. І у мене може вийти ось такий малюночок. Да? Я отримую точку П нескінченність, наприклад, і точку Q нескінченність. А це пряма L нескінченність. То в цьому паку що я отримую? Гіперболу. І це буде одна відка гіперболу. А оце буде інша відка гіперболи. Да? Бо дивіться, як у вас гіперболи виглядає. Вона виглядає ось таким чином. Да? Ось тут якийсь прямокутничок. І ось у вас, а я погано намалював, ну принципово зрозуміло. Тобто дивіться, оця відка параболи у цьому напрямку, вона зустрічається ось цією тут. На нескінченності. Зрозуміло? Да. Тобто насправді ці всі криві другого порядку, вони от дуже-дуже такий єдиний такий об'єм. Ну і от виникає така гарна наука, як проєктивна геометрія.